Слухайте, в мене поганий зір, реально. Типу, я довгий час ходжу в контактних лінзах. Є в залі люди, які ходять в лінзах? Поаплодуйте. О, правду кажуть, що сліпаки дуже добре реагують на звуки. Бачите? Є таке, правда? І типу, знаєте, я назавжди пам'ятаю оцей момент, коли я вдів перший раз лінзи. Це було для мене такий момент прозріння. Я тупо вийшов з оптики, так вийшов, сміливо подивився. Так от дивився, і от емоційно сказав: «Сука! Це ж Дрогобич!» І переїхав жити до Львова. Так, я тепер у Львові. В мене в житті дуже багато дивних людей, моїх друзів. І недавно один з них підходить до мене і каже таке: «Чуєш, братана, в тебе реально лінзи?» Я кажу: «Да». Він каже: «Я щось ніколи не помічав». Чувак, як ти міг помітити? Підійди мене при зустрічі помацати за око, чи як? Слухайте, в мене багато тату, я думаю, помітили. Видно так, типу, вам всім? Видно? Ні. Не видно, так? Да? Ні, мені видно, все нормально. Просто от моя бабуля досі думає, що то светер. І типу, от всі старші жіночки якось неадекватно реагують на будь-що розписане, якщо то написанка і не ікона. І типу, я недавно йшов по вулиці, мені, типу, так збоку проїжджала маршрутка, і я побачив просто такий погляд. Просто бабка тупо пялилась на мене, як сова в полнолуніє, тупо так палила. Я просто йшов, не звертав на неї увагу. Але бабка далі продовжила оці робити совіні приколи. І я от думаю: «Бабуля, що ти робиш? Що ти про мене думаєш, напевно?» І думаю, що ж вона може про мене подумати? Напевно, що, боже, яке то хворе, правда? На вулиці майже літо, а воно в светрі. Мені от недавно було 26 років, я ні разу не був в Польщі. Ні, реально, це чиста правда. І от, типу, то саме, що працювати в Макдональдсі і не мати економічної освіти. Просто я недавно був в Макдональдсі, побачив таку афішку. Типу, приєднуйся до команди працівників Макдональдс. Хороший старт успішної кар'єри. Успішної кар'єри? От у Львові, я прогуглив, є три перспективних напрями. Знаєте які? То є будівництво, IT-технології і мама Віталії. Вот вишак! Вот де рівень! Слухайте, в мене давно сталася така проблема, яка скоро може зіткнутися зі всіма старшими чоловіками. Я почав лисіти. Почав, то не смішно. Я почав лисіти, і до мене підбігає мій друг і каже: «А в кого то появилися такі вушка Мікі Мауса, а?» І типу, знаєте, основне, коли ти лисієш, це щоб в твоїй компанії хтось полисів вже до тебе. Щоб всі оці клікухи: лисий, яйцо, лисогор, лисий дід, вже були закріплені за кимось іншим. Так взагалі, якщо розібратися в цій чоловічій компанії, якщо в тебе нема клікухи формату там шнир, відро, брава, малиш, орест, то тупо не твої друзі, пацан, просто свалюй. Тому що, ну от реально, подивишся, типу, отак збоку, дивишся, шнир і відро стоїть, да? Інтелігентні люди на вигляд. А от Орест то взагалі зашквар, крім Ореста. Щоб ви розуміли, в мене серед моїх друзів клікуха Крот. Розумієте чого, да? Бо я кажу, що я не бачу нічого смішного в їхніх жартах.